Ремонтирую таку Атлант 60C108. Включаю, значить, хлопок он на 40 градусів включив, нажав і починає гудіти тут. Нічого не відбувається, просто гуде. Думаю, може накрили, що розібрав я, значить. Почистив фільтр, все. Оказається, банально. Відкриваєш кран, а він не відкривається. Просто будьте уважні. Не треба це розбиратися, треба дивитися з самого корня проблеми. Просто кран не відкривається.